В умовах воєнного стану Росія тримає на кордоні з Україною майже 1000 одиниць бойової авіації. Наступ зими, частина друга. Західні та центральні області засипає мокрим снігом. Нагадування європейцям. У Європарламенті показали фільм Сергія Лозниці «Майдан». Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Торнер. Добрий день. Сьогодні у так званому київському райсуді Сімферополя обиратимуть запобіжний захід українським морякам, яких захопили у Керченській протоці 2 дні тому. Про це у Фейсбуці написала уповноважена з прав людини Людмила Денисова. Зараз у полоні 23 моряки. Їх звинувачують у незаконному перетині кордону. ФСБ вже оприлюднила відео допиту затриманих військових. У штабі ВМС України заявили, що вони свідчили під тиском. Там наполягають, українці під час інциденту діяли законно, згідно з нормами міжнародного морського права і чинних договорів. Нагадаю, у неділю у Керченській протоці російські прикордонники відкрили вогонь по українських суднах, коли ті прямували з Одеси до Маріуполя. Було захоплено 3 кораблі та поранено 6 військових. Північно-Атлантичний альянс закликає Росію звільнити затриманих моряків і повернути Україні судна. Відповідну заяву зробив генсек Єнс Столтенберг на прес-конференції після екстреного засідання Україна-НАТО у Брюсселі. Він також додав, держави-члени альянсу не бачать виправдання застосуванню військової сили Росією у Керченській протоці. Утім, це загострення конфлікту, за словами Столтенберга, нагадує, що війна в Україні триває вже 4 роки. Немає жодного виправдання застосуванню військової сили проти українських кораблів і військово-морського складу. Тому ми закликаємо Росію негайно звільнити українських моряків і судна, які вони захопили. Ми також закликаємо до спокою та стриманості. Події у Керченській протоці прокоментував президент США Дональд Трамп. Він сказав, цитую, «Нам не подобається те, що відбувається. Сподіваюся, невдовзі ситуація нормалізується». За словами очільника Білого Дому, європейські союзники та США вже працюють над залагодженням проблеми. Натомість в американському держдепі Петра Порошенка і Володимира Путіна закликали до прямих переговорів. Про це йдеться у заяві держсекретаря Майка Помпео на сайті департаменту. Він також звернувся до Росії, щоб та звільнила українських моряків і захоплені кораблі. Рада безпеки ООН напередодні скликала екстрене засідання через загострення ситуації в Азовському морі. Збиралися двічі, спочатку на прохання Росії, утім члени Радбезу не підтримали пропозицію РФ говорити про порушення її державних кордонів. Зрештою, інциденту у Керченській протоці розглянули під час засідання, скликаного на вимогу України, що обговорювали всі деталі у сюжеті. В ООН дуже багато залежить від процедурних хитрощів. І Росія спробувала ними скористатися. Напередодні першою звернулася до Китаю, країни, яка нині головує у Радбезі, з проханням скликати засідання. Начебто через порушення кордонів Російської Федерації. Але представники країн вести обговорення в такому форматі відмовилися. 4 за, 7 проти. Порядок денний не приймається. Після перерви почали нове засідання, на яке запросили і посла України, щоб позицію Києва було озвучено з перших вуст. Тон засіданню задавала представник США Нікі Гейлі, заявивши, що перед своїм виступом говорила і з держсекретарем Помпео, і з президентом Трампом. Тому її слова не особиста думка, а позиція США. Це порушення міжнародного права, це злісне порушення, яке міжнародне співтовариство повинно засудити і в жодному разі не повинно приймати. Жорсткі оцінки пролунали і від посла Великої Британії. Росії хотілося б закріпити незаконну анексію Криму і захопити Азовське море, сподіваючись, що всі змиряться з цим. Але цього не буде. І від французів, які виступили від імені 2 учасників Нормандської четвірки, і від свого, і від Німеччини. Закликаємо Росію терміново звільнити українських моряків. І висловлюємо нашу підтримку Україні. Позиція України, яку оприлюднив вітчизняний посол при ООН. Немає жодного російського кордону навколо Криму, адже це тимчасово окупована територія. І розмови про будь-яке порушення українськими військовими – маніпуляції. Більше того, про майбутній рейс вітчизняних військових суден Росію заздалегідь попередили. Єльченко закликав Об'єднані нації максимально підтримати запропоновану Україною резолюцію Генасамблеї щодо демілітаризації.
анексації Криму і висловив побоювання, що ситуація погіршиться. У відповідності із оперативними даними, зараз є загроза подальшого вторгнення і захоплення Маріуполя і Бердянська. Саме тому було ухвалено рішення про запровадження воєнного стану. Ми вимагаємо від Росії терміново звільнити українських моряків та військові судна і просимо підтримки міжнародного співтовариства. Формального рішення на засіданні не ухвалювали. Через право Росії накласти вето це практично неможливо. Уже потім представник РФ під час спілкування з пресою дав зрозуміти, заклики європейських дипломатів Москва ігноруватиме, а звільнення українських моряків, якого вимагали і Швеція, і Велика Британія, не буде. Я не знаю про жодних українських заручників. Може, у вас інша інформація? Троє моряків здійснили провокацію. Вони скоїли злочин згідно з законами Російської Федерації. Кожна країна має право судити тих, хто скоїв злочин. Такий у нас підхід. У відповідь представник України наголосив, що бачить лише один вихід із ситуації – посилення санкцій проти Росії. Можливо, навіть запровадження нових азовських, як доповнення до обмежень через анексію Криму та агресію на Донбасі. Ірина Іванова, Дмитро Омопченко. Новини телеканал «Інтер». У Раді безпеки і оборони уточнили час запровадження режиму воєнного стану в Україні. Він діє з 14-ї години понеділка 26 листопада до 26 грудня 2018 року. Про це йдеться у пояснювальній записці до законопроекту, повідомив секретар РНБО Олександр Турчинов. Напередодні перед голосуванням у парламенті йшлося про 28 листопада. Воєнний стан буде запроваджений у 10 областях України, які мають спільний кордон із Росією та Придністров'ям, а також виходи до Чорного і Азовського морів. Це Харківська, Чернігівська, Сумська, Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська, Миколаївська, Одеська та Вінницька області. На своєму засіданні депутати також ухвалили постанову про призначення чергових президентських виборів. Вони відбудуться 31 березня 2019 року. Близько 500 бойових літаків і 340 вертольотів розташувала Росія уздовж українського кордону. Про це напередодні на брифінгу заявив представник Головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький. За його словами, на державній межі з Україною Москва нарощує угруповання авіації повітряно-космічних сил із 2013 року. На особливу увагу звертає нарощування угруповання авіації повітряних космічних сил Російської Федерації поблизу державного кордону України. Починаючи з 2013 року, Російська Федерація провела заходи щодо відновлення, модернізації всієї аеродромної мережі вздовж кордону України. На сьогоднішній день вздовж кордону України зосереджено близько 500 бойових літаків тактичної авіації та до 340 вертольотів армійської авіації. На сході країни минулої доби зафіксовано 18 ворожих обстрілів. Окупанти били з мінометів, гранатометів і стрілецької зброї. Застосовували і важкі 120-ті міномети. Двоє українських військових отримали легкі поранення, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. За даними розвідки, знищено трьох бойовиків, ще трьох поранено. Сьогодні вночі ворожих атак не було. Напередодні на передовій побували наші кореспонденти. Їхній репортаж далі. Уже зранку над Авдіївською промзоною чути постріли і гуркіт вибухів. Коли ми тільки показуємося, по нам одразу починають працювати. Тобто ми не висовуємося зараз. Російські найманці не шукали приводів, щоб відкрити вогонь. За даними нашої розвідки, команду «Повна бойова готовність» бойовики на Ясинуватській роз'їзді отримали ще два дні тому. Батальйон «Восток». Працює, да, то готовий. А з чого? З трьох дня. Вух. Атакувати позиції українських піхотинців ворог почав ще напередодні. Ворог вів вогонь. Гранатомети, ну і міни 82-го калібру, РПГ. Цілий день, вчора, майже до півночі. Ну і сьогодні зранку також. Пожвавлення у лавах противника помітили і бійці на крайніх спостережних постах. Від них до окупанта лічені десятки метрів. Більш інтенсивно вони провоцировали, щоб ми відповіли. РПГ запускали, трохи вони міник покидали, АГС в основному. Поки одні фланги вели вогонь, з інших бойовикам підвозили спецвантаж. Сьогодні вночі, наприклад, чули, що
монтажної машини приїжджали, бортами стукали, щось розгружали. Можливо, боєприпаси чи що це може бути? Ну, неможливо, я думаю, все-таки боєприпаси. На першій лінії ворог не приховує, має і важку гусеничну техніку. Скоріш за все, це був танк, але він не працював. Мабуть, просто підтримується в готовності до виконання раптової задачі якоїсь. Ну, те, що там техніка працює, це гул, чудно, було добре. Та піхотинці готові прийняти бій. Тим більше, що за наказом мобілізовані всі військові частини. Зупинено ротації. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області, телеканал «Інтер». У Європарламенті показали фільм Сергія Лозниці «Майдан». У такий спосіб вшанували п'яту річницю Революції Гідності. На кінопоказ запросили і режисера стрічки. Сергій Лозниця розповів, як працював над своїм фільмом. Організувала захід депутатка від Німеччини Ребека Гармс. Вона нагадала, Майдан розпочався саме через прагнення українців рухатись у бік Заходу, а не Сходу. Цей наратив Майдану був зіпсований зусиллями російської пропаганди бригадою російських тролів. Тому важливо нагадувати громадянам ЄС, що сталося і чому. Те саме стосується Голодомору. Мені зрозуміло, що сталося у 1932-33 роках через Сталіна і радянську владу. Але більшість громадян, особливо Західної Європи, поняття не мають про це. Цієї ночі 85 населених пунктів у Тернопільській і Чернівецькій областях лишилися без електрики. Через мокрий сніг і поривчастий вітер спрацювала автоматична система захисту ЛЕП. На Черкащині вчорашній дощ змінили снігопади та мороз. На вулицях утворилася суцільна каша. Рівень опадів поки що не критичний, але в Обленерго попереджають про можливі обриви високовольтних ліній через налипання мокрого снігу. Комунальники Черкас уже відзвітували про вихід техніки та двірників на вулиці міста. Уночі метеорологи прогнозують до 10 морозу й ожеледицю. Якщо порівняти з минулою зимою, то минулою зимою неможливо було ні їздити, ні передвигатися. Ну, якщо таке залишати, то так воно і буде, по суті. Я їздив уже, я їжу все утро, так що ну, техніки поки що на даний момент я не бачу. Машин не вистачає, що посипає суміш. А тракторів вистачає. Ну, з таким снігом поки ми справляємося. А як буде здоровий більше сніг, то хто знає. Ну, нам допомагають ще мимо комунального підприємства. Ще є допомагають, то я думаю, справимося. Четверо загиблих і понівечені автомобілі. На Черкащині під Христинівкою сталася масштабна ДТП. На трасі не розминулися дві фури. На великій швидкості вони зіткнулися лоб у лоб. Водій та пасажир однієї з вантажівок загинули на місці. Водій іншої помер уже в машині швидкої. Через аварію на дорозі утворилися величезний затор. Поки поліція і медики працювали на місці пригоди, у хвості колони сталася ще одна ДТП. Не зорієнтувавшись у густому тумані, водій легковика на швидкості влетів під ваговоз на узбіччі. Від серйозних травм чоловік помер за кермом. Під'їзні шляхи до деяких пунктів пропуску на державному кордоні вдалося частково розблокувати. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Через протести власників авто на єврономерах ускладненим залишається рух через Шегині, Краківець та Ягодин на кордоні з Польщею. Також обмежений проїзд через Малий Березний та Ужгород – це словацький кордон. Є проблеми і на КП «Тиса», що на кордоні з Угорщиною. Тим часом у МВС пообіцяли реєструвати автівки на єврономерах. Номерах цілодобово. У відомстві наголошують, що максимально спростять процедуру легалізації так званих євроблях. У Ягодині, це Волинська область, за 2 кілометри від державного кордону траса перекрита. Мітингувальники вже не ходять по зебрі, а зробили барикаду з шин. Я їжджу на євробляхах, на польських номерах. На протязі 5 років не разу не порушувала закон. Ми тут стоїмо, щоб вернули нам наш транзит. Протестувальники не пускають навіть митників. Та поки ті мітингують, інші водії стоять у довжелезних чергах. Вони вдягають жовті жилети та просто розкидають шини. Протестувальники ж не відступають. Проїзну частину закидають палаючими шинами. Митники запевняють, попри протест, жодна машина на єврономерах через цей пункт пропуску без застави, встановлений законом, в Україну не в'їхала. На Закарпатті, на КПП «Тиса» євробляхарі зупинили машини за 100 метрів від кордону.
Поліція за усім спостерігає. А от водії, які стоять у кілометрових заторах, обурені. Це треба було давно забрати ті машини звідси. Їздити на нормальних номерах українських, а не хто знає на яких. На Львівщині у пункті пропуску «Рава Руська» мітингувальники не пускають ані автобуси, ані машини спецслужб. Пояснюємо людям, які очікують на перетин кордону перед пунктами пропуску з української сторони, що вони можуть обрати суміжні пункти пропуску для перетину. А це пункт пропуску «Краківець». Три автобуси з дітьми повертаються з танцювального фестивалю у Кракові. У черзі простояли кілька годин. Там були дуже різні ситуації, вплоть до викликання швидких, тому що там були люди, які потребували інсулін, там були люди, які потребували інші ліки. За яких умов євробляхарі можуть їздити на своїх машинах, Києві розповіли представники ДФС. Є іще нововведення. Перетинати кордон водій може лише за умови сплати застави. Якщо власник машини прострочить термін перетину кордону, на нього чекає штраф – 170 тисяч гривень. Дані штрафи вони будуть виписуватись працівниками митниці, передаватися до суду, і вже на підставі рішення суду виконавча служба буде стягуватись такі штрафи. Однак і це іще не все. Контролювати, офіційно зареєстровано авто чи ні, мають поліцейські, які можуть зупиняти машину на євро-номерах та перевіряти документи у водіїв. Юлія Жешко, телеканал «Інтер». В Одесі співробітник державного підприємства розстріляв знайомого, а потім намагався знищити сліди злочину. Про це заявляють місцеві активісти, які оприлюднили відео інциденту. Докладніше – Андрій Анастасов. Андрій Корольов, колишній коп, нині заступник начальника відділу внутрішньої безпеки Держпідприємства «Адміністрація морських портів України». Це його будинок під Одесою. Днями тут стався конфлікт між Корольовим та одним із гостей на ім'я Володимир. Останній тепер у лікарні. У нього прострілені ноги, поранення в руку, зламані ребра та безліч забоїв. Ось тут сидить пуля. Це шарик з остальною начинкою. Володимир – звичайний підприємець. Каже, до будинку зайшов у справах. Корольов запропонував йому випити, а згодом чи то на щось образився, чи то просто хотів зігнати злість. Почав бити, а потім стріляти в притул з травматичного пістолета. Уже поранений Володимир намагався втекти на своєму мікроавтобусі, але Корольов продовжив стрілянину. Прямо переді мною був перезаряджений пістолет і пішла в очередь вистріли. Без предупреждення, без... Непритомного чоловіка чиновник та його помічники заволокли до мікроавтобуса і залишили там стікати кров'ю, а самі заходилися знищувати сліди злочину, збирати гільзи, замивати плями. Розголосу інцидент набув завдяки активістам. Їм анонімно надіслали відео з камер спостереження. Це абсолютно звернутого ума. Чоловік, чиновник, аморальна лічність, не вважаючи ні закон, ні цінне життя. Проти чиновника поліція відкрила кримінальне провадження за статтею хуліганства із застосуванням зброї. Поки що з ним були лише телефонні розмови, він спілкується з правоохоронцями через свого захисника. В теперішній час, як він повідомляє, він перебуває на лікуванні, тому як отримав травму голови в ході бійки. В адміністрації морських портів визнали, це дійсно їхній співробітник. Роботодавець здивований такою агресивною поведінкою та призначив службове розслідування. Скоріше за все, нами буде прийнято рішення щодо звільнення даного працівника з державного підприємства. Така поведінка, яка там продемонстрована, не відповідає кодексу та етикету поведінки працівника на державному підприємстві. Наразі Андрію Корольову загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеса. Мексиканська влада закликала США розслідувати використання американською стороною зброї проти мігрантів. Дипломатичну ноту із такою вимогою вже скерували у Вашингтон. Нагадаю, 25 листопада сотні мігрантів спробували прорватися через південний рубіж США у мексиканській Тіхуані. Прохачі притулку намагалися перелізти через паркан або прошмигнути між дротами. Американська поліція розганяла їх за допомогою сльозогінного газу. Акції жовтих жителів у Парижі президентові Франції Еммануелові Макрону нагадали кадри з місця воєнних дій. Про це він сказав під час засідання Кабінету міністрів. А також додав, що не розуміє позиції тих політиків, які підтримують протестний рух.
Нагадаю, французи виступають проти підвищення цін на пальне із квітня наступного року. По всій країні пройшло понад 1500 акцій. Цієї суботи жовті жилети намагалися штурмувати урядовий квартал у Парижі. Силовики застосували водні гармати та сльозогінний газ. За увесь час протестного руху загинуло 2 людей, понад 500 дістали поранення. В Австрії через загальнонаціональний страйк залізничників на 2 години зупинилися потяги. Як наслідок, 100 тисяч пасажирів не дісталися пунктів призначення вчасно. Цю акцію австрійська залізнична профспілка назвала попереджувальним ударом перед щорічними переговорами щодо заробітної плати. Роботи не завжди відбирають роботу у людей, іноді вони працевлаштовують. В одній із токійських кав'ярень із десяток маленьких помічників працюють під керівництвом людей з інвалідністю. Докладніше про цей проект Ірина Іванова. Робот на службі – не дивина у Японії, але ця команда цифрових помічників особлива. Маленькі офіціанти у токійському кафе приймають замовлення та роздають напої під керівництвом своїх операторів. Я буду апельсиновий сік. А мені кави, будь ласка. Отже, апельсиновий сік і кава, так? Роботом керує Нозомі Мурата. Вона прикута до інвалідного візка. А колись працювала у сфері послуг і обожнювала спілкуватися з клієнтами. Тож тепер просто у захваті від своєї роботи. Нозомі щаслива знову допомагати людям, попри інвалідність. Це сталося завдяки проекту одного японського стартапу, створеного, щоб допомагати людям з обмеженими можливостями. Якщо люди із задоволенням керують роботами, якщо їм подобається працювати в кафе, тоді не можна цю роботу залишати на штучний інтелект. Оплата операторів – майже $9 на годину. Поки що в кав'ярні працевлаштовано 10 осіб з інвалідністю. Наразі проект на випробуванні. Ми ще тестуємо програму, тож не застраховані від безлічі помилок. Але саме цього я і хочу. Нам потрібно дізнатися, як проект працює, а не лише миттєво досягти успіху. Випити кави з рук механічного офіціанта і поспілкуватися з оператором жителі Токіо можуть упродовж 2 тижнів. Повністю проект запустять у 2020 році. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Хрумкі та пікантні. У Гонконзі відкрили ресторан, відвідувачі якого можуть скуштувати страви з комах, здебільшого із хробаків та личинок. Засновники кажуть, комахи – це багате джерело протеїну. До того ж, уже за 30 років на планеті Земля житиме 9 мільярдів людей. Тож, рано чи пізно доведеться шукати альтернативне харчування. Рідкісного кита високолобого пляшконоса штормом викинуло на берег Білого моря. Виявили його жителі селища в Архангельській області Росії. Загиблий морський савець завдовжки понад 9 метрів. Побачити високолобого пляшконоса в Білому морі неабияка рідкість. Він мешкає на півночі Атлантичного океану до рівня полярних льодів. Харчується переважно кальмарами. Його занесено до Червоної книги. Перша леді США Меланія Трамп прикрасила Білий дім до Різдва. Святковий інтер'єр вона продемонструвала на відео у своєму твіттері. Цьогоріч президентська резиденція оздоблена у патріотичному стилі. В інтер'єрі переважають золотий, синій та червоний кольори. При цьому оформлення кожної кімнати присвячене важливим датам і людям в історії США. В обідній залі традиційні різдвяні ласощі, імбирний будиночок. Він відтворює Національну алею, комплекс пам'яток і музеїв в історичному центрі Вашингтона. У грудні пройтися пишно оздобленими кімнатами зможуть і прості американці. У Білому домі діятиме режим відчинених дверей. Марса успішно дістався новий дослідницький зонд НАСА «Інсайт». До Червоної планети він летів понад півроку. Космічний апарат сів на пласку рівнину поруч із марсіанським екватором. Його місія триватиме 728 днів. Зонд вимірюватиме сейсмічну активність планети і температуру поверхні, а також вивчатиме її будову. Щоправда, «Інсайт» не марсохід і рухатися він не зможе. Тому його посадка і розташування були принципово важливими для вчених. Touchdown confirmed. Yeah.
такими були головні події на цей час. Більше новин у випуску о 17:40. Я бажаю вам гарного дня і прощаюся з вами до завтра.